Від Івана Святої Матері читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я суджу так, як чує суд мій справедливий. Бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Коли б я свідчив сам за себе, свідчення моє було б неправдиве. Але за мене свідчить інший, я знаю, що свідчення, яке він за мене свідчить, вірне. Послали ви були до Івана, і він свідчив правді. Та я не потребую від людей свідчення, але кажу вам це, що ви спаслися. Той був світить, що горить і світить, і ви бажали деякий час тішитись його світлом. Та в мене свідчення більше, ніж Івана. Діла, що Отець дав мені, щоб я зробив, ці самі діла, що я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, свідчить за мене, та ви ні голосу його не чули, ні виду його не бачили ніколи. І не маєте слова його, яке б у вас перебувало, ви б не віруєте в того, кого він послав. Досліджуйте писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне, і вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте прийти до мене, щоб мати життя. Я не приймаю слави від людей, та я пізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. Я прийшов ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Якби хто інший прийшов у власному імені, ви б його прийняли. Як ви можете вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я винуватиму вас перед Отцем. Ось той, що вас винуватить, Мойсей, на якого ви надієтесь. Бо якби ви повірили Мойсеєві, то й мені повірили б. Про мене, бо написав він, коли ж не вірите його писанням, як моїм словам повірите. Потім Ісус пішов на той бік Галилейського, тобто Тиверіадського моря, і йшла за ним сіла народу, і бачили бо чуда, як він учинив над недужими. Слава тобі, Господи, слава тобі. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Дорогі у Христі, браття і сестри, бачимо, що Христос також шукав Божої волі. Не своєї волі, але того, хто послав Його, тобто волі Небесного Батька. Тим більше кожен з нас покликаний шукати волю Божу. Саме слово «шукати» це означає завжди бути в русі, шукати те, що є цінне. Уявімо, що хтось загубив 10 тисяч доларів, чи там більше, чи можливо менше, чи ви сиділи, зложивши руки, чи ви думали, може якось воно так і буде, певно, що ні. Певно би тут щеміло десь щось, десь не могли би собі спокою дати. Ви пригадували останні події, де ми були, де ми перебували, в якому транспорті, що ми робили, де ми там спотикнулися, можливо, впали. Все повністю би згадали, щоб віднайти ці кошти. Наскільки Бог є важливий в нашому житті? Наскільки ми Його шукаємо? Чи ми замічаємо дію Бога в нашому житті? Чи ми пригадуємо ті моменти, які були в нашому житті, коли нас Бог вів? Кожен з нас має такі моменти, бо нема такої людини, яка би не відчувала ту Божу любов, ту Божу присутність, той Божий дотик до нашої душі. І Христос шукав волі, і ми повинні шукати волі Божої. І апостол Павло гарно відповідає, що воля Божа – це є святість ваша. І дійсно, коли ми шукаємо Бога, коли ми молимося, коли ми свідчимо, коли ми читаємо Святе Письмо, досліджуємо Писання, ми шукаємо самого Бога. І коли ми до Нього торкаємось, в наших пошуках ми себе освячуємо. Автоматично освячуємося. Навіть в народі в нас є таке прислів'я, з ким поведешся, від того наберешся, правда кажуть. Так само і тут, якщо ми
дружимо з Богом, якщо ми з них в дружніх стосунках, то і ми беремо ці всі прикмети також наше життя. Його святість, радість, мир, спокій, всі ці чесноти, всі ці властивості. Ми себе освячуємо. І це також відчувають і інші люди, які є поруч з нами. Бо, знаєте, як хтось гарно духами накропиться, то чути запах, правда, такий шлейф за ним, або хтось каву гарно заварить, то чути запах. Так само, як ми, коли ми освячуємо, йдемо, то від цієї людини відчувається, що це є Божа людина, що вона має мир, що вона є спокій, що вона має радість. Також і ми покликані шукати це все, шукати, не сидіти. Бо що ми можемо висидіти, якщо ми не шукаємо Бога? Нічого абсолютно. Ми тоді втрачаємо все, коли ми Його не шукаємо. Коли ми знаходимо Бога, ми знаходимо все. Сам Христос каже, шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. Не збирайте собі скарбів, що є на землі, де міль нівечить, де хробак нівечить, де злодій може прийти вкрасти, але шукайте собі скарби на небі. І дійсно, якщо ми будемо шукати Бога, ми будемо жити Богом, тоді хто буде проти нас? Ніхто не буде проти нас, бо ми є з Богом. І тоді дійсно, чи ми будемо щось потребувати, коли ми будемо з Богом? Бог, як добрий батько, він буде дбати. Він буде давати те, що потрібне нам, але потрібно його слухатися. Знаєте, деколи в житті бувають такі моменти, що хтось щось каже піти зробити, і в тебе всередині починається бунт. Чого я маю йти робити? А чого саме я маю робити? А може я не піду, а може я когось попрошу? І починаєш тоді викручуватися, щоб тільки не послухатися ту людину. Але потім так станеш і кажеш, Боже, якщо ти хочеш, я пішов, я йду. І коли ти йдеш, помагаєш, ти від тої людини можеш не отримати ні дякую, можеш ще бути винен в чомусь ще щось, але Бог потім тобі віддає в 10 разів більше, через інших людей. І це неодноразово було в житті, це таке є свідчення, що ми повинні дивитися деколи на те, що є в нашому житті, через очі Божі. Господи, я пішов, благослови мене, я буду з тобою. Нехай через мене виявиться твоє ім'я. І тоді повністю все стає на свої місця. Тоді нашого немає, тоді є Боже. Як ми сьогодні читали про славу Божу, кажу, Ісус Христос, що ви славу один від одного приймаєте, хтось там щось зробив, о, дивись, як гарно, о, дивись, а який ти гарний, а як тобі добре. А коли я роблю і кажу, Господи, нехай через мене виявиться Твоя воля, Твоя слава, тим самим я віддаю Богові честь, віддаю Богові славу. Тим самим я показую, що Бог є в моєму житті, і тоді Бог діє через мене, через моє життя, і допомагає в нашому житті. Отож, будьмо завжди відкритими на Божий голос. Завжди шукаємо волі Божої, так як шукав її Христос. Завжди будьмо з Богом, а Бог буде благословити нас. Як казав колись святий Августин, постав Бога на перше місце, і все буде на своїх місцях. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес!